Від учора припинила дію формула «Роттердам Плюс». Це методика, за якою розраховується вартість вугілля для українських теплоелектростанцій. НКРЕ це рішення пояснює необхідністю впорядкування нормативної бази на ринку електроенергії. А ось як постанову коментують політики. Україні не потрібне дороге вугілля з Роттердамів, Амстердамів, Антверпенів. Саме ці корупційні механізми дозволили старій владі за останні 5 років збільшити вартість електроенергії у 4 рази. Тіньові схеми, які в останні роки процвітали у вугільній галузі і фактично знищили її, повинні бути негайно зупинені. Ми здатні забезпечити більшу частину своїх потреб за рахунок українського вугілля. Найголовніша умова для цього – припинення бойових дій і встановлення миру на Донбасі.